На Донбасі сьогодні поранено 4 українських військових. Противник бив по наших позиціях 5 разів. І хоча у Богданівці та Золотому сили розводять, на суміжних ділянках фронту тривають бої. Із передової репортаж Ігоря Левенка. Автомобілі їздять постійно, їхні вже не бояться навіть, тому що ми не відкриваємо вогонь. В основному днем тишина. Ночью бывают перестрелки, ну, в основном стрелковое оружие. Позиції армійців в околицях вже відомої Богданівки. Поблизу ділянка розведення військ. До неї якась сотня метрів. Утім, те, що відбувається тут і там, важко навіть порівняти. Так, це зовсім два різних міра, як кажуть у нас. Дві реальності. За місцем розведення сил пильнують спостерігачі ОБСЄ. Там панує тиша. А от на сусідніх ділянках кількість ворожих провокацій зросла. Перед нами знаходиться так називаємо «сєра зона», в яку не можуть війти ні ми, ні противник. Но вечером, обычно вечером, порядка 2-3 единиц транспорта заходит в эту зону, и после этого начинается обстрел тих позицій, на яких ми зараз знаходимося. А це вже Луганщина. До ділянки розведення сил в Золотому 4 прикута увага чи не всього світу. Та попри це, тиждень на фронті минув геть неспокійно. Селище Новотошківка за 10 кілометрів від Золотого. Кажуть, що осколки розліталися по селищу. Більше такого ще не було, вже якось привикли, вже до тиші. Вчора це було, ну, дуже потужно. Олена Згурська, директор школи у Новотошківці, розповідає, як ховали дітей у підвалі, адже бойовики вдарили по околицям селища з артилерії. Старшокласник Данило каже, знову довелося згадати навички виживання, здобуті ще на початку бойових дій. Ну, почали стріляти, нам сказали, що, ну, пізніше почала дзвонок, потім сказали, що починається обстріл. І ми одразу, ну, не спіша, почали спускатися сюди. Там були діти і тут сиділи. Дітки тільки позасинали, швидко їх будити, сонних одягали і виносили. Ті, хто трошечки постарше, ті самі йшли, цих виносили. Два вихователя, два помічника вихователя. Новотошківська школа об'єднана з дитсадком. Малеча дуже злякалася. І після ми потім побігали просто в підвал. Обстріл тривав з важкого озброєння близько години. Було точно 3 приходи 122 мм САУ. Були приходи з 82 міліметрових мінометів і приходи 120 міліметрових мінометів. Та армійці у відповідь не стріляли, пересиділи в укриттях. Кажуть, усе заради виконання політичних угод. З Донбасу Ігор Левенок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер».